дочекайся, якщо зможеш. Черги і двогодинне запізнення. Технічні задержки із-за цього всього у нас дуже змістився на таймінг. Ексклюзивно дізнайтеся про перипетії за лаштунками. Приділа гримерки не випускає. А також від чого кайфує Іван Дорн. Кайфує того. Шквал оплесків і дощова злива просто посеред концерту. Фестивальний кемпінг. Життя в наметі, як воно є. Смотрите, це наша столова. Про все це і не тільки дізнайтеся протягом наступних півгодини. Далі лише найцікавіше. Пекло для меломана. Інакше «Атлас Вікенд» назвати не можна. Адже тут на п'яти сценах одночасно виступи кращих виконавців. І не лише вітчизняних, а й гостей з Британії, Ірландії, Росії та навіть Нігерії. Окрім цього, ще дві додаткові сцени, на яких були виступи після закінчення основної програми. Ми спершу завітали до «Арт Стейдж». Її ведучим був Олег Каданов, соліст харківського гурту «Оркестр Че». Хороші враження, але мені здається, трошки моменти не придумані є, коли артисти більш-менш одного плану одночасно на різних сценах виступають. І мені здається, там люди часто хочуть розірватися, потрапити і туди, і в них нічого не виходить. На рахунок логістики, можливо, треба ще подумати. А так, в цілому, в принципі, ця концепція найрізноманітнішої музики за декілька днів – це дуже круто. Мені здається, на Україні більше ніхто такого не робить. Найрізноманітніша музика. Тобто, коли Іван Дорн і «Машина времени», це круто. Йому довелося оголошувати і самого себе, адже Олег теж виступив на арт-сцені з акустичною програмою і відіграв пісні переважно зі старого репертуару. Що саме з пісні старого репертуару вибрали? Вчора на «Файному місці» ми грали повним складом, ми грали практично весь новий альбом, ці пісні. Але в мене є багато пісень, які мені близькі, вони зараз в наші непрості часи, вони достатньо актуальні, я хотів їх озвучити. Тобто я з ним заскучав, можливо так, бо я їх дуже багато, навіть деякі пісні багато років не виконував. І тут була можливість акустично виступити, і я зрозумів, що хочеться співати якраз саме старих пісень. Видихай, дихай глибше і легше, вдихай. Завтра буде інакше, видихай. Дихай глибше і легше, вдихай. Також на «Артстейдж» виступали поети Дар'я Астахова, Іван Якимов, Лесь Подерев'янський. І поки тут панувала романтична атмосфера, на інших сценах фанати відривалися на повну. На деяких частенько можна було побачити слем або ж взяти в ньому участь. Окрім того, на фестивальників чекало багато сюрпризів. І не тільки музичних. Наприклад, уроки медитації чи навіть політ на повітряній кулі. Щоправда, останній – розкіш не з дешевих і коштує 6 тисяч гривень. Втім, завдяки насиченій музичній програмі відволікатись на розваги ніколи. Самі артисти теж перебігали від сцени до сцени, аби насолодитися виступом колег. Як от зараз Іван Дорн поспішає на виступ MC Антона. Тож біг – це не просто гарантія здоров'я, а ще й цікавих зустрічей та змістовних інтерв'ю, сподівалися ми, наздоганяючи Дорна. Смотри, у тебе є один вопрос, серйозний вопрос. Серйозний. Задай його і все. Скажіть, будь ласка, як ви насправді сприймаєте свою популярність, як ви ставитесь до того, що, ну, наприклад, фанати біжать з інших сцен, просто супроводжуючи вас на інший виступ? Я кайфую. Я кайфую від того. Максимально. Упс, ех, не склалося. Очевидно, що від інтерв'ю Іван максимально не кайфує. Хух, ось так ось ми собі влаштували справжню пробіжку за Іваном Дорном, але, ну, як бачите, ми старалися зробити все, що могли, але Іван відповів лише на одне запитання, і то дуже лаконічно. В принципі, за це ми теж дякуємо. Ну, а, до речі, на «Атлас Вікенд» є за чим і за ким побігати, тому що ось просто зараз в мене в руках програма, це програма лише на один день, і тут неймовірна кількість гуртів, тому ми разом з нашою знімальною групою продовжимо крос по території фестивалю. Ну, а ви залишайтеся з нами, аби не пропустити нічого цікавого. Тож, поїхали! Йдемо чітко за програмою, а на сцені зовсім не ті учасники, що у ній заявлені. У чому справа?
того, что так задержалось все, то мы не понимаем, какое расписание. Я тут на 20 минут задержалась, там на полчаса. Вот, но это первый раз на Украине, так что все красиво. Стартував фестиваль теж із запізненням у 2 години. І доки у мережі ширилися обурення фестивальників із хештегом «Атласна очередь», організатори намагалися залагодити ситуацію, що відбулася через хоч і бажаних гостей, але дуже численних. Технічні задержки із-за цього всього у нас дуже несмісно таймінг. І, як слідство, дуже поздно виступали групи, які мішали всім жилим районам. Мы за ночь проработали, почти никто не спал, мы настроили еще в 2 раза больше пропускных систем. Сейчас уже очереди на входе почти нет, тайминг у нас со смещением уже с минимально возможным, соответственно, сегодня уже, я надеюсь, таких поздних выступлений у нас не будет, я надеюсь, мы сегодня закончим выступление там, максимум 12 ночи. За это все мы выражаем очень сильно свои извинения. К сожалению, такого рода события, такого масштаба очень тяжело провести, чтобы это было все настолько слаженно и четко. Тем более мы делаем такого масштаба событий впервые. Безусловно, у нас есть ошибки. Мы над ними будем работать и максимально их устранять. Наступному курйозу ну точно вже ніяк не можна було запобігти, адже мова йде про погоду. Втім, як то кажуть, на фестивалі головне – погода на сцені. І якщо там спека, то і біля неї фанатам не страшні ніякі погодні негаразди. Тож для музикантів це було певним випробуванням. І гурт «Бахрама» склав цей іспит на тверду п'ятірочку. Перше, як твій настрій? Чи погода тобі його не зіпсувала? Ні, слушай, нам дуже повезло перед тим, як виходити на сцену. Я думав, ну все, виступлення сорвалось, тому що пішов просто дикий ливень, як говориться, прям як із відра. Но буквально після 2-ї пісні дощ закінчився і ну, мені дуже подобалось, клас. «Атлас Вікенд», я вважаю, один із лучших фестивалів цього літа. І в тебе зовсім не зіпсувався настрій через те, що навіть дехто з фанатів не витримали такого дощу і пішли, але вони потім поверталися. Як ти себе почував там стоячи на сцені? Отлично себе чувствував, і чувствую ще краще. А завтра буде краще, ніж вчора. Правильно. Завтра точно буде краще, ніж вчора. Золоті слова. Так, це точно. Ну, в мене ще таке запитання, у тебе була доволі цікава зачіска, оригінальна. На самому початку виступу ти вирішив змінити імідж, чи що це таке було? Я решил выступать в париках теперь. Каждый раз в новом парике. Серьезно? И даровать их фанатам, да? Конечно, естественно, чтобы они потом носили, донашивали, так сказать, на вырост. На вырост? А чем был зволоний саме цей вибір такого кучерявого, сивого волосся? Ну, это то, что мы с ребятами нашли на OLX. Это реклама была. Это мы нашли в интернете просто. Естафету драйву перейняли гості з Ірландії – гурт «Газ-Газ». Під час виступу на головній сцені «Піанобой» дощ припинився. І як ми з'ясували, це аж ніяк не збіг, а справжня містика. Ви знаєте, ми завжди розганяємо дощ, поки ми граємо. Я ну, не жартую, у нас багато разів таке було в різних містах. І навіть коли ми їздили ще в Росію, у далеких містах було, в незалежності від географічного поясу. Тобто ми починаємо грати, десь на 3-й пісні дощ припиняється. От, і або потім вже або не продовжується, або продовжується, але вже після нашого виступу. От, тому я з приводу цього взагалі не переживаю, наша публіка про це знає. Сьогодні була аналогічна ситуація, я можу це точно підтвердити. Припинилося більше того. Десь, мені здається, всередині сету був дуже, дуже, дуже гарно заходило сонце, був такий маленький шматочок сонця. От, і можна було його побачити. Я думаю, що це останній раз сьогодні. Люди могли його побачити. Сонце, піанобой,
непоганий збіг обставин. Це прекрасно. Я ще не можу вас не запитати. Ми минулого разу з вами бачилися в Сумах. Ви приїжджали до нас з концертом. Ви тоді говорили, що Суми. Так, Суми. Вам сподобалось, до речі, нас? Концерт сподобався, да. Люди були дуже класні. Це був взагалі перший приїзд. О, для першого приїзду вони дуже, мені здається, що вони були круті. Навіть крутіші, ніж ми. Бо ми приїхали з якогось міста, дуже важка була дорога, і я потребував від людей трошки енергетики, то вони мені її дали. Я вам чесно можу сказати, що зворотня реакція людей, тих, які були на концерті, там було дуже багато моїх знайомих, вони вам дякували щиро. Ну ви приїжджайте ще. Я так, наскільки я знаю, ми будемо знову в листопаді в турі, у нас буде всеукраїнський тур, ми знову приїжджаємо до Суми. Що круто, зустрінемось. Так от, я хотіла запитати, ви говорили, що це один із останніх концертів, коли ви граєте зі старим своїм піаніно. Познайомте нас, ну ви змінили йому дизайн. Так, ви ж бачите, ми змінили. У нього фестивальний сетап, його розмалював мій батько Ігор Шуров. Він художник, як це називається? Абстракціоніст. О. І він малює картини, і я запропонував йому розмалювати мені піаніно, і під час фестивалів літніх воно буде таке, а потім знову зміниться. Тобто після фестивалю відразу ще зміниться? Так. У нас буде підтур, взагалі нова концепція, нове шоу, і ми будемо там багато чого змінювати і в інструментах, і там в програмі будуть нові пісні. Фаєр-шоу «Театр тіней» Іван Дорн, Йова та Воплі від Опляснова завершили другий фестивальний день. Що ж, таким був екватор фестивалю «Атлас Вікенд». Тож, прощаємося до завтра. Містечко прокидається. Кемпінгове. Після важкої та насиченої ночі час налаштовуватися на новий, не менш багатообіцяючий день. Ну що ж, це наметове містечко фестивалю «Атлас Вікенд». Абонемент на проживання сюди можна було придбати за окрему плату, а саме 200 гривень. Тут пропонують фестивальникам безкоштовні біотуалети, душ та можливість зарядити телефон. І ще, відверто скажемо, тут особлива атмосфера. А пісня прозвучала від фанатів з Харкова, Кіровограду та Кишинева. До слова, тут ми зустріли чимало земляків. Приємно бачити на фестивалі сумчан, не лише серед учасників, а і фестивальників. Які у вас враження від концерту? Огонь! Я впечатлена, емоції, енергія. Організаторами. Нет, если взять артистов, то, наверное, даже те группы, которые раньше не слушала, теперь я буду слушать, потому что та энергетика, она того стоит. Я хотела запитати, ви живете в наметовому містечку, да? Розкажіть, які тут умови? Ну, взагалі, це складно? Да, отлично все. Мы туристы, только мокро. Это не тяжело. Только мокро? Только мокро. Після такої зливи, як ночували в палаці? Мокро, холодно, но весело и душевно. Я не знаю, у меня сухо было. Ага, ну, я була сухо. У нас теж як-то було сухо. А у нас було не сухо. Одним словом, ми пощастили. І доки фанати відпочивають, артисти готуються до виступу. Між прес-конференціями та саундчеками лиш згадують про відпочинок. Я сказав таке собі, що раніше я читав, що те, що ми робимо, не читав роботи. Це, як би, сложно було називати роботи. Тепер я читаю, це роботи. І, дозвичайно, ну, такою... Тяжеловато бывает тогда, но все равно получаешь такое огромное удовольствие, поэтому... приятная немножко, работа. Да, приятная, очень приятная работа. То есть немножко, вот мы сказали, да, когда все почивают, а вы, как вы отдыхаете. В принципе, тут немножко доля отдыха тоже есть. Ну так вот, есть. Потому что это такой, это отрыв, это такое вот, как бы, ну, отпускаешь себя, что-то выпускаешь, что-то отдаешь, что-то, ну, расслабляешься тоже опять же. Есть какая-то в этом штука. А потом, да, потом после всего сидишь спокойненько, в тишине, просто. Мне достаточно несколько дней побыть одному, скажем, погулять спокойно, общаться с небольшим количеством людей, скажем, которых я впускаю ближе всего.
это отдых буквально за 2-3 дня я восстанавливаюсь после какой-то такой длительных туров. Там. Хотя в последнее время мы не играем туров по 20 концертов, поэтому может быть так сильно не устаем. А ось ще одне дуже цікаве місце на території фестивалю. Все частіше на фестивалі зустрічаємо сумчан, це дуже приємно. Одного з них зустріли у фан-зоні від Карабасу. Тож розкажи, будь ласка, тебе є автограф і чий це? Це автограф Бориса Гребенщикова. Одначе потрапити в автограф-зону Карабас могли не всі. Які були умови розіграшу для того, щоб... Зробити репост, вступити там в кілька груп і написати коментар, на яку групу я хочу на автограф-сесію потрапити. Ще я виграв на Йова, сьогодні також вечором сподіваюся взяти автограф. Так, тобі сьогодні фартовий день, я бажаю, щоб так було і надалі. Все, спасибі тобі, до зустрічі. Без зайвої скромності зізнаємося, що нам теж неабияк підфартило, а саме зустрітися просто на території фестивалю з головним вагоновожатим «Атлас Вікенд» Антоном Сліпаковим. Які от у вас асоціації з фестивалем «Атлас Вікенд»? Ну, ви знаєте, суттєво відрізняється перший та другий фестиваль. Перший був дуже симпатичний. От цей більш похож на такі, схожий на такі європейські великі фестивалі. Є деякі недоліки там по організації, але це, мені здається, так перший фестиваль такого масштабу. Тому ну я готовий там вибачити організаторам всі ці якісь там накладки, щоб ця справа розвивалася. Тому що це дуже важлива справа робити такі фестивалі. Багато гуртів, всі ходять, слухають, дуже багато позитиву. Я не бачив якихось там сп'янілих чи агресивних людей, тому ну я тільки за. От і ну ще раз кажу, готовий вибачити всі ці недоліки. Зізнаюся, чесно, мені дуже незвично чути вас українською мовою, ви чудово говорите, але все ж таки творчість у вас російська. Так. Можливо, в майбутньому може чекати якусь композицію українською мовою? Ну, ви знаєте, я не виключаю це, може буде дійсно якийсь окремий проєкт, але ну, моя рідна мова російська і я на не, ну, свої тексти дуже-дуже давно вже пишу на неї, це мова, на якої я свободно спілкуюся, тому вагоноважати вже, напевно, як ми ж іронічно себе називаємо старі чулі, от, люди такі, такої старої закалки, тому такі ретрогради такі, ну от, і, ну це буде, мені кажеться, здається, що буде трішки кон'юнктурно, якщо ми так перейдемо на українську, такі там, зразу так візьмемо шаблі, натягнемо там шаровари, вишиванки. Це буде дуже незвично. Ну, це незвично, так. Да. І мені здається, що всі почують, що це фальш. От. Вважати виступав на East Stage. Підходимо до неї ближче. І тут знову приємна зустріч. Я пытаюсь к вам перелезть, но не получается. Ну, Паша, ну ты как-то погано стараешься, мабуть. Ну, тут на самом деле ток подведен. Как меня уже очень сильно бьет током. Вот, здесь на Atlas Weekend заточил нас здесь вот, в пределах гримерки и не выпускает. Ну, Паша, я тобі дякую за цю солідарність, що ти намагаєшся якось мене виправдати. Я говорив їм, відпустіть мене дати інтерв'ю, вони не пускають. Я зізнаюся, що це мене не пускають туди, але дуже дякую Паші за те, що він знайшов такий оригінальний вихід до того, аби записати інтерв'ю. Все ж, Паш, як твій настрій, скажи, от ви вже виступили, які в тебе емоції викликав цей виступ на Atlas Weekend?
Ну, хорошо, все. Все хорошо. Вот. Мне нравится, когда везде наступает такой неконтролируемый хаос. Вот, и все начинают проявлять свои истинные эмоции вот в это время. Вот, к примеру, мы не знали, что мы будем выступать там вторыми, а не четвертыми, да, и мы уже неподготовленные вышли, немного неподготовленные на сцену, но, опять же, тут проверяется, как бы, вообще, кто ты есть на самом деле, сможешь ли ты сыграть или нет. Вот, мы не смогли, ну, неважно. Та ну серйозно? Тобто ти не задоволений виступом? Ну, естественно. Якби я був доволен своїми виступленнями, ми вже давно в 27 умерли всі і стали б, ну, про нас би нарисували ікони, там, сказали, от ще одні рок-н-рольчики поповнили клуб 27. А так ми не удовлетворені, і тому ми ще продовжуємо творити і писати щось, і робити. На East Stage справжній музичний мікс. На ній також виступали гурти «Оторвальд» Марії Чайковської та Валентина Стрикала та гурт «Брюне Чуд Блонс». Дуже рада зустрічі. Сьогодні на фестивалі ти виступав на одній зі сцен. Після тебе вийшов Антон Сліпаков, кого не вважати. Ну, таке дуже дивний мікс. Як тобі ще комфортно було виступати на цій сцені? Ну, я вважаю, що раз так багато груп, очень разных, поэтому организаторы максимально, видимо, как складывались участники, так и поставили. Ну, поэтому, понятно, есть main stage, там очень разная тоже музыка. А там, где мы выступали, ну, я считаю, что это, как минимум, артисты близкие по духу. Чи є у тебе мрія, можливо, заспівати з якимось артистом з української естради? Ну, чи ти якось не думаєш на це? Ну, пока не могу ответить на этот вопрос. Хотелось бы, возможно, с кем-то из старой сцены. Вот мне очень понравилась песня Павла Зеброва про «Укрзалізнуся». Я считаю, что это очень интересный такой свежий cool трек. Хотелось бы воскресить вот какую-то старую музыку. Тобто ты хочешь заспевать в дуэте с Павлом Зебровым? Ну, не обязательно Павло Зебров, есть еще Ирина Білик, Юрко Юрченко, почему бы нет. Це буде дуже несподівано, тому чекатиме втілення цих задумів. Ну, а взагалі, що ще плануєте в майбутньому робити? Ну, сейчас для нас главное это играть концерты. Вот мы вчера играли на файном месте. Через неделю мы едем в Чехию, там играть на фестивале. И уже через месяц мы играем на Зигите. Для нас главное сейчас это вот эти концерты, хорошо себя показать, найти новых слушателей. Ну а уже осенью у нас будут запланировано несколько релизов. Это уже будет позже. Як можна було встигнути побувати на виступах всіх улюблених виконавців серед заявлених на фестивалі? Це питання залишилося риторичним для багатьох фестивальників. Адже біля кожної сцени у будь-який час неймовірно крута музика і справжня тусовка. Такого в Україні ще не було. А це означає, що до закінчення фестивалю «Атлас Вікенд» залишилося зовсім трішки. Але ми переконані, емоцій вистачить до наступного року. Що ж, а далі чекатимемо продовження. На цьому будемо з вами прощатися. Залишайтеся разом з програмою «Фан-клуб», аби не пропустити нічого цікавого.
то туди. Всі такі класні, гурти класні. Це вже другий атлас, і він з кожним разом стає все краще. Впечатлення просто ошеломительне. Масштаб просто сумасшедший. Колосальний. І головне, це все розчитано на різну публіку, тобто дуже різнопланово. Молодці. От в этом главный, мне кажется, плюс этого фестиваля. У меня просто в голове не укладывается весь масштаб, грандиозность этого события, потому что это нереально. Привести столько крутых звезд, сделать на это абсолютно адекватную стоимость. И даже погода не стала вчера помехой для хорошего настроения. Все равно были в восторге. За 25 лет независимости нашей страны мы создали действительно что-то очень крутое. Это фестиваль «Атлас Уикенд».